Це дуже широкий і розумне питання, я думаю. В Черкасах не була, страшно сказати, років 25 точно, і якісь перші польові точки, так, от книгарень має от погані показники по тому, як доходять книжки одні без Києва до Черкаса, всієї дороги 2 години, здавалось би, які проблеми, так? Ось ти розумієш, що це є от ніби головний отой вузловий нервик, по якому виміряється провінціалізація міста. Знав таки мудрий, що каже, що так загарада напаснику в очі на 20 потомних віків. І мовлю по-еллінськи, мемотуски кльостерати. Мужчина, імперія, часу, не рушуй.